У Ковелі на вулиці відродження у п'ятиповерхівці сталася пожежа. Вогонь спалахнув ввечері 22 червня. На третьому поверсі над квартирою, де вирувала пожежа, перебувала дівчинка, а ще в одній із квартир літня жінка. Рятувальники одягнули на них резервні маски і вивели на вулицю. Крім того, евакуювали ще трьох людей. На щастя, обійшлося без потерпілих.